Вітаю. Ефір телеканалу АТР продовжує «Заман». Підбиваємо підсумки. Понеділка, 29 січня. В студії для вас працює Софія Бляєва. Екс-міністра охорони здоров'я окупованого Криму залишили за ґратами. Херсонський суд відхилив апеляцію на зміну запобіжного заходу Петру Міхальчевському. Він під час анексії у 2014-му очолив Міністерство охорони здоров'я Криму. Це не завадило колишньому кримському чиновнику у 2015-му приїхати на материк, вільно пересуватися Україною і працювати лікарем. Все це тривало понад 2 років. Заарештували його тільки на початку 2018-го. Ми шоковані. Чоловік не з'явився на роботу. Це реакція працівників приватної київської лікарні «Сіті Доктор» на те, що 2 місяці ними керував колаборант з Криму. Петро Михальчевський працював тут головним лікарем. У 2014-му у Криму очолив Міністерство охорони здоров'я в уряді окупантів. У київській клініці кажуть, нічого про минуле свого колишнього шефа не знали. Ми його по рекомендації пригласили на посади сюди з клініки Борис. По-перше, він там працював 2 роки, і ми знали, що він дуже класний спеціаліст. Ми таким чином, в принципі, обмануті, як і уся держава. І ми сьогодні взяли юриста, який, в принципі, розглядає цю справу. Попрацював міністром на окупантів Михальчевський 3 місяці. Потім його звинуватили у продажі гуманітарної допомоги та змусили звільнитись. Що він і зробив у червні 2014-го. Я вам, Петро Семенович, предлагаю написати заявлення по собственному желанию. Вам, я говорю, заместителям двоим и, еще раз говорю, главным врачам всех симферопольских больниц, если у вас есть совесть. У серпні 2015-го Михальчевський переїхав на материк, влаштувався хірургом у клініку «Борис». Там співпрацю з ним не коментують. Не будемо коментувати цей факт. 2 роки Михальчевський вільно пересувався Україною, виїжджав за кордон. Оселився у київській квартирі, де зараз мешкає його дружина. Вона з пресою не спілкується. Тітя, можна з вами поспілкуватися? У жовтні екс-чиновник навіть отримав довідку від МВС України про відсутність судимості. Правоохоронці пояснюють, дані у єдиний реєстр досудових розслідувань про Михальчевського внесені у липні 2016-го, а підозру про державну зраду йому вручили у січні цього року. Ми вважаємо, що особа своїми діями сприяла укріпленню окупаційного режиму на півострові, зокрема в тій галузі, в якій вона займала саму високу ключову посаду. 5 січня цього року співробітники СБУ провели обшук у квартирі Михальчевського. Вилучили паспорт громадянина РФ, службове посвідчення за підписом Аксьонова та інші документи. 8 січня Херсонський міський суд арештував його на 30 діб. Йому загрожує до 15 років позбавлення волі. Сам Михальчевський себе винним не вважає. Наступне судове засідання відбудеться 5 лютого. Віталій Попов, Заман, АТР. Озброєний ОМОН, ФСБ, поліція і Росгвардія. В окупованому Криму силовики увірвалися на з'їзд громадських діячів. Кримська солідарність у суботу організувала традиційну щомісячну зустріч, де збираються адвокати, громадські захисники, родичі та друзі політв'язнів. Цього разу вона відбулася під наглядом спецслужб, які шукали зброю. Щомісячну зустріч учасники Кримської солідарності проводять в Судаку. На неї прийшов голова місцевого Меджлісу Ільвар Аметов, близькі та родичі кримських політв'язнів, активісти національного руху та адвокати. Не встигли розпочатися збори, як за вікном люди побачили автозаки. Озброєні силовики з собаками увірвалися до приміщення. Согласно статті 16, ми маємо право уважати. Силовики заявляють, в приміщенні багато людей і, можливо, у них в сумках є зброя. У Кримській солідарності переконані, це спланована операція російських спецслужб проти кримських татар. Такими діями і погрозами російські силовики намагаються залякати людей. Ми представляємо документи, вони перевіряють. Может быть, будут говорить, вы не видели, нет, не видели, все не видели. Есть второй вариант, как они нам говорят, это они нам говорят, что всех могут погрузить в автозаки и не знаю, во что там еще, и вывести отсюда, скажем, какой-то, не знаю, РОВД или куда еще. Учасники зустрічі Кримської солідарності залишаються. Російські поліцейські перевіряють у них документи, переписують дані, а деяких і фотографують. Ми не даємо ніяких показань. Чому? Тому що пользуюсь 51 статтею Конституції Російської Федерації. Да, ми представляємо паспорта, але не даємо ніяких.
комментариев, чувствую, не ощущаю никакой вины за собой. Почему? Потому что мы просто пришли обсудить, что с моим отцом было в СИЗО в это время. Женщина с полицейской, да, с полицией, да, подошла, спрашивает у меня информацию. Я говорю, я имею право молчать, я не хочу с вами разговаривать. И в то же время она говорит, я составлю на вас протокол. И как удивительно, составляя протокол, она спрашивает у меня адрес моего местонахождения здесь, в Судаке. Поэтому это парадокс. Адвокати запевняють, учасники зустрічі Кримської солідарності нічого протизаконного не робили. Якщо ви обратите увагу, тут дуже багато жінок, стариків, жінок з дітьми. Тому я думаю, що нормальний чоловік сюди б не прийшов з оружием, з гранатами, з взрывчатками. Подозрения необоснованные. Как и в предыдущие заседания, мы обсуждали вопросы уголовных дел, вопросы преследования по политическим мотивам политзаключенных и тех, кто сейчас находится в Ростове, и тех, кто сейчас находится на территории Крыма. Однако где-то в середине нашего заседания прибыли автозаки. Меджлісі не виключають, після складених окупантами списків прізвищ людей почнуть викликати в поліцію. І це чергова акція залякування кримсько-татарських активістів. Наш народ намагаються залякати, розділити і витіснити з Криму. Для збереження гідності нашого народу, зміцнення єдності, вони показали свій героїзм і мужність. Ми вдячні їм за це. Спецоперація російських силовиків тривала 4 години. Пізно ввечері людей відпустили додому. Це вперше за 2 роки існування Кримської солідарності. На їхню зустріч увірвалися спецслужби. Однак родичі політв'язнів запевняють, не злякалися і надалі будуть збиратися. Однак місце наступної зустрічі поки не розголошують. Ельвіна Саїдбулаєва, Вікторія Аблязова, Олег Трохимович, Заман, АТР. Бізнес-розбірки зі стріляниною у Києві біля станції метро Берестейська. Дві групи чоловіків посеред білого дня зчинили перестрілку у кіоску національної лотереї. Один з учасників конфлікту загинув. Ще одного з пораненням у живіт забрала швидка. Правоохоронці вже затримали підозрюваного у вбивстві. Нацполіції кажуть, перестрілку влаштували працівники 2 охоронних фірм, а конфлікт між ними виник через однакові рішення суду, які дають 2 різним особам право власності. Як в магазині, ну, чутно, як звичайні хлопки, як будто падає там жолудь. У мене жолуди ростуть, да? Ну, каштани. І таке відчуття, що падають просто каштани. Тух-тух-тух-тух. Я вийшов на вулицю покурити, я бачу, тут почалося вже, люди почали звати скору. То все, коротше, я вже побачив цього мужчину, якого застрілили потім, як казалось. По цьому приміщенню є конфліктна ситуація, яка вже кілька місяців продовжується. Особа, яка стріляла, яка вбила чоловіка, поліцією, працівниками карного розшуку затримана, в неї вилучена вогнепальна зброя. Було порушено кримінальне провадження за 2 частиною статті 115. Стріляли сьогодні біля Святошинського райсуду у Києві на вулиці Жилянській. Там відбувалося засідання щодо нелегальної діяльності транспортної компанії. Очевидці кажуть, з'ясування стосунків зі зброєю почали 2 групи чоловіків. Результат цього інциденту – 3 поранених. По обіді поліція оголосила план перехоплення по місту. Одного з постраждалих госпіталізовано, 2 інших. Від написання заяв до правоохоронців відмовилися. 2 людей дістали поранень внаслідок вибуху у Харкові. Він пролунав близько 9:30 біля супермаркета на вулиці Клочківській. Осколкові травми дістали 53-річна жінка та її 2-річний онук. У Нацполіції повідомили, що за попередніми даними вибухнула граната. Наразі слідчі розглядають кілька версій. Одна з них – залякування власника аптеки, розташованої у будівлі супермаркету. Кримінальне провадження відкрили за статтею хуліганство.
Сторіччя легендарного бою. Україна згадує про історичний бій під Крутами, коли близько 300 гімназистів та студентів Києва наважилися протистояти 6 тисячам більшовиків. Сотирічниця цього подвигу має стати прикладом для сьогоднішніх поколінь, бо як і в ті часи Україна знову змушена відбиватися від агресивного сусіда, заявив президент України Петро Порошенко. Сота річниця Крут, в яку ми з вами зібралися, дуже знаменний день для кожного українця, для кожного патріота, а особливо для людей, які пов'язали своє життя зі Збройними силами України. Бій під Крутами – одна із численних битв в одвічному хрестовому поході Росії проти України. Напередодні з Києва до станції Крути на Чернігівщині вирушив символічний потяг єдності. У ньому ліцеїсти та гімназисти зі всієї України відновили шлях юних героїв, які поклали своє життя за Українську Народну Республіку. Олена Царенко, докладніше. Зранку колона курсантів Київського військового ліцею імені Івана Богуна з прапорами дійшла до столичного вокзалу. У колоні 600 юнаків з різних куточків України. Символічним потягом єднання вони відправилися до станції Крути. Історичний бій під Крутами відбувся 29 січня 1918 року. За даними істориків, тут було більше 6 тисяч більшовиків і загинуло понад 300 українських студентів. Рівно 100 років тому під Крутами українські студенти і гімназисти прийняли нерівний бій з більшовицькою навалою. Покласти квіти до меморіалу героїв Крут приїхали делегації ліцеїстів з 30 різних міст України. Полеглих згадують хвилиною мовчання. Це справді неймовірні відчуття, коли ти знаєш цю величну легенду сторічної давності, дуже героїчну, дуже жертовну, дуже величну. І ми бачимо сучасних юнаків, які унаслідують цю повагу. Вшановують пам'ять героїв Крут і курсанти з Одеського військового морського ліцею. Навесні 2014-го через анексію Криму цей учбовий заклад змушений був переїхати з Севастополя до Одеси. Я ще з самого дитинства мріяв вступити до військово-морського ліцею в Севастополі, але події в 2014 році мені не дали це зробити в майбутньому, тому було прийнято рішення мені переїжджати до Одеси. Із рідного Севастополя через окупацію Криму змушена була виїхати і родина Владислава. 17-річний хлопець разом з багатьма кримчанами сьогодні теж приїхав до меморіалу героїв Крут. Крим повинен бути українським через те, що Крим вже давно став частиною України. Там вже є той дух український. Серед присутніх тут ліцеїстів є й ті, в кого батьки зараз захищають Україну у зоні АТО. Є хлопці, чиї батьки вже поклали життя за батьківщину. Перед майбутніми військовими виступає Володимир Жемчугов, який сам побував у полоні бойовиків і втратив руки та зір. Сьогодні на фронті молодь в перших рядах стала на захисту нашої України і тим самим показала, що вибирає путь в сторону європейського, демократичного, незалежного пути України. Урочистою церемонією вручення державних прапорів із пам'ятними стрічками та почесною вартою. Так вшановує подвиг героїв Крут молоде покоління українських воїнів. Вперше військовий оркестр виконує концертний марш героям Крут. Олена Царенко, Іслям Пінка, Заман, АТР. Росією прокотилася хвиля протестів. Тисячі людей напередодні взяли участь у акції «Страйк виборців», метою якої є переконати росіян не ходити на вибори президента Російської Федерації. Голосування заплановане на 18 березня, у день так званого «Воз'єднання Криму з Росією». Докладніше про перебіг акцій протесту дивіться далі в сюжеті. Акція протесту «Страйк виборців» – це відповідь на відмову ЦВК допустити опозиціонера Олексія Навального на вибори президента Росії. Протести не були санкціоновані владою. У російській столиці на вулиці вийшло близько тисячі людей. Навального затримали на Тверській та відвели в автозак. Позорні!
акції відбулися у Санкт-Петербурзі та ще у 44 містах. Люди, а це десь 3,5 тисячі, вийшли на вулиці, аби висловити бажання голосувати за свого кандидата та за чесні вибори. Мне не важно, поедут или нет, я хочу, чтобы были выборы, и главное, чтобы всегда был выбор. А если кандидат допущен до выборов, если он приехал в честных выборов, то это нормально, плохо, это не выборы, и когда уже заранее известно, кто победит, и все делается для того, чтобы выбил конкретно один человек. Демонстрантів вже за звичною схемою почали затримувати та пакувати в автозаки. Найспокійніші акції проходили у Москві та Пітері. У столиці навіть заспівали знамениту пісеньку про Путіна. А ось найбільше арештів сталося в Уфі. Загалом, за різними підрахунками, затримали близько 350 людей. Я прийшов, як і всі, тому що у нас відняли вибори, відняли право голосу. Водночас зранку в неділю правоохоронці з обшуками прийшли до офісів фонду боротьби з корупцією. Поліція навіть випиляла двері в офіс і студію, де знімали випуск новин «Навальний лайв». Одного з ведучих навіть запідозрили у підкладанні бомби. А його колегу вже сьогодні за непокору правоохоронцям оштрафували на 1000 рублів. Тобто майже 450 гривень. Як вас зовут, скажіть? Я розумію, є угроза взриву. Як вас зовут? Ви так і не показали удостовірення. Хорошо, удостоверение ваше покажете? Покажете удостоверение, как к вам обращаться, скажите. Вот давайте здесь скажите. Самого ж Навального після допиту під вечір відпустили під зобов'язання згодом прийти до суду. Тим часом поліція відзвітувала. Усіх затриманих вже відпустили. Вероніка Іващенко, Заман, АТР. Премія Греммі за висміювання Путіна. Композитора Ренді Ньюмана нагородили престижною музичною премією за сатиричну пісню про російського президента. У ній американець досить хвацько висміює дії очільника Кремля. Зокрема, натякає і на анексію півострова. Щоправда, в деяких російських ЗМІ заявляють, пісня більше вихваляє російського президента. Проросійський Мілош Земан виграв президентські вибори у Чехії. Обійшов він свого опонента проєвропейського Іржі Драгуша у другому турі. Таким чином Земана переобрали на другий термін. Чи не найперший з перемогою його привітав Владимир Путін. Про цю та інші події у світі дивіться далі. За Мілоша Земана в основному голосували старші люди та жителі невеликих міст чи сільської місцевості. Мілош Земан став відомий завдяки своїм проросійським поглядам. Зокрема, пропонує скасувати проти Федерації санкції та пробачити анексію Криму. Але посада президента у Чехії більш номінальна. Там усе вирішує парламент. 5700 цивільних загинули в Сирії внаслідок дій російських військових. Таку шокуючу цифру озвучила Сирійська обсерваторія з прав людини, яка базується у Великобританії. За даними правозахисників, з вересня 15 по грудень 17 років російські військові понад 800 разів атакували важливі цивільні об'єкти. Жертвами таких операцій стали понад 1500 дітей та майже 1000 жінок. У Кремлі ці цифри не коментують. У Кабулі бойовики угруповання «ІДІЛ» напали на військову базу, розташовану неподалік воєнної академії. Під час атаки загинуло 11 солдатів, ще 15 постраждали. За кілька годин спецоперації знищили 4 нападників, ще одного затримали живим. Нагадаю, в суботу в урядовому кварталі Кабула вибухнула автівка. Загинуло понад 100 людей. Повені в Парижі. У Сені рівень води піднявся до позначки у майже 6 метрів. Річка вийшла з берегів після злив та вже затопила набережну. У Парижі та його околицях розпорядилися евакуювати 1500 людей. У місті частково обмежили рух транспорту. Не працює 7 головних ліній залізниці. Деякі вулиці перетворилися на річки і люди пересіли на човни. Синоптики кажуть, рівень води не впаде принаймні до кінця тижня, адже в місті чекають на нові зливи. Вероніка Іващенко, Заман, АТР. У цей день, 3 роки тому, окупанти в Криму затримали Ахтема Чийгоза. Його звинуватили нібито у організацію
масових заворушень 26 лютого 2014 року. Тоді більше 10 тисяч кримських татар і проукраїнських кримчан вийшли до будівлі парламенту автономії на акцію «За єдність України» і на один день відтермінували захоплення Криму Росією. Власне, із арешту Ахтема Чийгоза, заступника голови Меджлісу, окупанти розпочали так звану справу 26 лютого. Про долю фігурантів цієї справи ми розкажемо у наступному випуску «Заман». Наразі це всі новини на цю годину. Далі на АТР програма «Акшам». Залишайтеся з нами.